це моя прекрасна квітка. Я про неї щодня дбаю. Зволожую листя, підливаю, навіть розмовляю з нею. Квітка росте в горщику із ґрунтом. Мама каже, що ґрунти створив Господь. Але пересаджувати квітку в новий горщик треба зі спеціальною землею, бо в тій, що з клумби, рослинка може загинути. Але чому? Уявляється, ґрунти забруднені. Сьогодні третина ґрунтів планети помірно або сильно зіпсуті внаслідок ерозії, засолення, ущільнення, закиснення і хімічного забруднення. Але Бог дав нам ґрунт для вирощування поживи, а ми псуємо його своєю нерозумною діяльністю. Навіть діти знають, що стан землі впливає на їжу, яку ми їмо, воду, яку ми п'ємо, повітря, яким ми дихаємо, на наше здоров'я і на здоров'я всього живого на планеті. Чи робимо ми екологічний іспит сумління? Куди востаннє ми викинули використані батарейки? А як утилізували протерміновані антибіотики? Господи, прошу Тебе, допоможи дорослим обирати екологічно чисті продукти харчування. Навчи правильно утилізувати небезпечні матеріали. Підкажи, як сортувати і компостувати сміття. Збережи ґрунти чистими для дітей.